Ви дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах. Нові оборонні рубежі на Одещині. Росія знову атакує енергосистему. Поліція закликає одеситів здавати нелегальну зброю. Про головні новини тижня впродовж наступних 10 хвилин. З вами я, Віталій Гарнов та Олена Голда. На 100 мільйонів євро постраждала українська енергосистема внаслідок останніх масованих ударів з боку Росії, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Серед уражених регіонів і Одещина. Якщо про масштаб пошкоджень, то дійсно він великий. І це не тільки для Одеси, це важливо якраз об'єкти підстанції, відповідні «Укренерго», а по Україні, вчора я був у Харкові, там дуже суттєві пошкодження і по генерації. І хочу сказати, що дійсно це наймасштабніша атака була за весь час повномасштабної великої війни. В одеській мерії повідомили, що після ударів 25 березня вже на ранок в місті відкрили 161 пункт незламності і менше ніж за півдня відновили воду та теплопостачання. За словами голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, частину великих підприємств для зменшення навантаження перевели на нічний режим роботи, а критичну інфраструктуру заживили від генераторів. Порівняно з минулим роком, сьогодні 100% лікарні забезпечені, швидкі допомоги. Ми сьогодні центри зв'язку, теплопостачання сьогодні забезпечені. І якийсь проміжок часу, тобто ми можемо працювати альтернативно, незалежно від того, є чи світло. На Одещині активно будують та оновлюють оборонні фортифікації. В області встановили вже понад 5 тисяч бетонних пірамід пасток для ворожої техніки, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. В пріоритеті нові лінії захисту з боку моря та на межі з невизнаним Придністров'ям. Більше про оновлення оборонних рубежів дивіться в експлейнері Суспільного. Українські сили будують нові оборонні рубежі на Одещині. Скільки на це виділять коштів, якими мають бути фортифікаційні споруди і чому їх почали активно зводити на третій рік повномасштабної війни. Давайте про це з вами поговоримо. Голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер 17 березня оприлюднив перші світлини нового етапу робіт зі створення оборонних укріплень в регіоні. За його словами, наразі на будівництві залучено близько 150 осіб і 80 одиниць спеціальної техніки. Серед пріоритетних напрямків – зведення нових ліній захисту з боку моря та на межі з невизнаним Придністров'ям. Ми розуміємо, з ким маємо справу, ми розуміємо, що відбувається, тому розпочаті роботи для того, щоб убезпечити мешканців Одеської області, Одещини з боку моря, а також з боку Придністровського сегмента. У нас тут також великий і протяжний кордон з саме цією республікою невизнаною, де росіяни мають на неї вплив. Тому постійно йде робота для того, щоб одесити були б спокійні. Зазначу, з початку року Одещина потрапила у п'ятірку регіонів, де на укріплення оборонних рубежів уряд планує витратити найбільше коштів. На зведення фортифікаційних споруд і інші заходи наш регіон отримав близько 1,5 мільярда гривень. Всього ж на нові лінії оборони в Україні з резервного фонду державного бюджету передбачено 20 мільярдів гривень. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тож, як же виглядатиме оновлена лінія оборони на Одещині? В першу чергу мова йде про польові військові фортифікаційні споруди. Їх зараз зводять як безпосередньо біля лінії бойових зіткнень, так і на відстані від неї. Зазвичай лінія оборони складається з трьох смуг. Вони включають мінні поля, колючий дріт, протитанкові рви і так звані зуби дракона. Далі – залізобетонні доти, дзоти, траншеї, бліндажі та інше. Зуби дракона, міни, залізобетон, засоби радіоелектронної боротьби обов'язково, певні пункти спостереження, то там, слухайте, це не просто, ще раз, треба зрозуміти, що це не просто вирити траншеї, вирити окопи, і там люди мають знаходитися. Бажано три лінії оборони, перша, друга, третя, третя найбільш потужна, і між першою, третєю, другою, третєю має бути певні з'єднання, щоб люди могли переміщуватись, обов'язково, ну, якщо треба відходити, щоб ви не відходили на більш підготовлену позицію. Великої різниці між фортифікаціями на Одещині і на Сумщині, наприклад, немає. Єдине, що для Одещини, це ми розуміємо, це берег, і це можливості так і з моря.
Залишається питання, чому на Одещині та в цілому в Україні почали посилювати оборонну лінію лише зараз, на третій рік повномасштабної війни. Відповідей може бути одразу декілька, пояснює військовий оглядач Олексій Гетьман. Україна будувала свої оборонні лінії ще з 2015 року вздовж лінії розмежування на сході. Однак вони були не настільки потужні. У перші місяці повномасштабної війни завадити будівництву міг існуючий хаос в управлінні і брак фінансування. Останній же рік Україна орієнтувалася більше на контрнаступ, ніж на оборону. Ну, давайте рік тому, коли ми планували наші наступальні дії, де і коли було незрозуміло, де зафіксується лінія фронту, де саме треба було будувати лінію. От де. Тим більше, що ми дійсно планували наступальні дії, ми очікували, що ми зможемо суттєво просунутися. Особливо треба було зосередитись на будівництві. Мені здається, в 21-му році, коли вже пішли повідомлення про те, що можлива повномасштабна агресія. А зараз Україна прискореними темпами намагається звести нові оборонні позиції. В першу чергу на найбільш загрозливих ділянках. Але хто контролюватиме це будівництво? У нас на Одещині, як і в інших регіонах, це робитимуть відповідні штаби. А в них взаємодіятимуть між собою представники обласних державних адміністрацій, Генштабу та Міністерства оборони. Наприкінці ж січня президент України Володимир Зеленський заявив, що персонально відповідатимуть за підготовку оборонних рубежів головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський та міністр оборони Рустем Умеров. В Одесі поліція затримала одесита, який продав 4 осколкові гранати. Ще одну гранату знайшла одеситка у своєму домі в корзині з дитячими іграшками. 4000 гривень просили за 2 гранати F1 у Білгород-Дністровському районі, а ще один інцидент стався в одеському трамваї. Чоловік дістав гранату та погрожував підірвати її. Чому це вважається правопорушенням і яка відповідальність передбачена, ми запитали у представниці поліції в Одеській області Ірини Малярчук. Згідно з Кримінальним кодексом України, зберігання і торгівля зброї без відповідних дозволів є кримінальним правопорушенням, передбаченим частиною 1 і 2 статті 263 Кримінального кодексу України. Носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Також підполковниця поліції Ірина Малярчук розповіла, що на початок березня 2024 року на Одещині зафіксовано понад 100 фактів незаконного зберігання зброї. Найчастіше правоохоронці виявляють набої, гранати, вибухівку та міни. Загалом, за 2,5 місяці поточного року нами вже виявлено 134 факти незаконного обігу зброї. У 2023 році їх було 326, у 2022 році – 345, у 2021 – 266 фактів. З початку року на території Одеської області поліцейськими вилучено з незаконного обігу 104 гранати, майже 4,5 тисячі набоїв, понад 6 кілограмів вибухівки, 470 мін, тротилових шашок тощо. Нагадаємо, якщо людина вирішила добровільно здати зброю або боєприпаси, котрі зберігаються незаконно, вона може звернутися до територіального підрозділу поліції за місцем свого мешкання або під час місячників здачі вогнепальної зброї. Наймали на роботу неіснуючих робітників і за їх рахунок збагатилися. В Головному управлінні Національної поліції Одеської області розповіли, що керівниця одного з пунктів екстреної медичної допомоги та її заступник оформили на роботу фіктивних працівників. На робочому місці вони не з'являлися, проте платню за документами отримували в повному обсязі. Так фігуранти встигли незаконно привласнити 272 тисячі бюджетних гривень. Тепер їм загрожує позбавлення волі до 8 років. У нацпарку Тузлівські лимани на Одещині прилетіли перші рожеві фламінго. Доктор біологічних наук Іван Русяв зазначає, це розвідники. Вони прилетіли подивитися, чи зможуть їхні родини гніздуватися у національному парку. А гніздовий ареал цих птахів зазвичай охоплює Африку, Південну Європу і Азію. Тому у нас фламінго вид рідкісний. Вперше на Одещині зграя рожевих фламінго з'явилася у 2021 році і за час повномасштабної війни, кажуть науковці, виявили майже 200 пташ. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Бережіть себе, залишайтеся із Суспільним і побачимось за тиждень.